Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати весь негатив, який виплеснув мережі після оголошення переможця і опублікування, власне, переможця? В чому є проблема неусталеності, досі неусталеності українських символів? Це, звичайно, компромісний характер утворення самої держави України, подальшому компромісний характер прийняття Конституції України і символіки. Що я маю на увазі компромісний характер? Коли приймалася, коли утворилася українська незалежність, то сили, які боролися за українську незалежність, вони складали десь приблизно чверть або третину від Верховної Ради. Незалежність була утворена завдяки компромісу з комуністами. Аналогічно, і коли приймалася Конституція, більшість належала ще до старої комуністичної номенклатури або до їхніх різноманітних відголошень. З метою компромісу тоді, хоча сили називалися демократичними, вони хотіли виключно тризу, але це не сприймалося тоді значною частиною комуністичної номенклатури. Тризу, бо зараз він вже усталений в загальному сприйнятті, а тоді сприймався там як націоналістичний, західняцький символ. Тому була ідея сумістити як компроміс, прийняти малий герб трицу, а великий герб і тризу, і знак війська Запорізького. Я про це вам статті 20. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького. Законом, що приймається не менше як 2/3 від Конституційного складу Ради. Біда в тому, що цей компроміс, частина тих, хто до нього йшов, через хитрість вважався тимчасовим явищем. Тому поступово протягом 25 років від прийняття Конституції всі спроби прийняти герб закінчилися нічим. Я думаю, що і зараз закінчаться нічим. 300 голосів буде знайти надзвичайно важко, попри те, що комісія прийняла рішення. До цього можна мати зауваження, скепсис. У мене є претензії з естетичної точки зору, з точки зору його складових, але комісія виконала свою функцію. 300 голосів, я думаю, що в Верховній Раді знайти важко. Але оці негативні... Пане Олексію, а от на вашу думку, чи доцільно було все ж таки в один герб поміщати кілька елементів, які, ну, не зовсім пов'язані один з одним? Дивіться, насправді традиція суміщати всі ці елементи, вона пішла з кінця 70-х, з початку 90-х. Не зараз. Зараз винувачують нову владу в цьому, але ті, хто пам'ятає, ті, хто старшого віку, всі пропозиції по великому гербу, по на цьому насиченню, вони з'являлися ще на з'їздах Народного Руху, різноманітних націонал-демократичних організацій. Більше того, там ще було більше елементів, була спроба, наприклад, герби всіх історичних земель або всіх областей туди увібрати. Тобто були ще більш насичені, помпезні варіанти. Це ще не самий помпезний, повірте мені. Але в соцмережах є критика з іншого боку. Є критика такого штибу, що взагалі не потрібен великий герб, а великий герб можна бути от збільшений тризу. Це не відповідає Конституції України. В цьому є проблема і в цьому є біда. Якщо люди, які вписували цю норму про компромісний великий герб, хотіли відразу надурити і його ніколи не приймати, тоді це означає, що не можна, можна не виконувати жоден з законів. Розумієте? Якщо воно вписано в Конституції і не замінено досі, то рано чи пізно ми повинні цю норму виконати. Неправильно не виконувати Конституцію. І неправильно, що протягом цих 25 років від прийняття Конституції в 96-му році ми не прийняли цей великий герб. Він мені не подобається, сама ідея. І ідея там козака з мушкетом, якщо вона була популярна в 90-х роках, вже відстала, скажімо. Але вона є, це норма в законі. Розумієте, чому я...